90. Nine to Five Animation Studio. Кро-ко-кро, так, це я. В нас мультяшна кро-сім'я. Жили мирно ми та мило в нашій фермі крокодилі. Але час прийшов суворий, ворог ферму захопив. Татко-крокодил хоробро в лави ЗСУ вступив. Мама моя волонтерить, дід пішов до ТРО. Я ж на службу в інфофронті. Отже, казка від Кро-кро. Пес патрон. Розповім я вам не казку, а історію. Як десь, маючи родинну ласку, жив та був маленький пес. Плигав, бігав щодобово у дворі, ганяв ворон. За характер вибуховий звали всі його патрон. Шуткувала вся родина, має в носі він радар, бо за пару кілометрів їжу чути майдар. Був патрон веселий дуже, грав у фрізбі, хапкав, спав, поки на країну нашу злий агресор не напав. Загарчав, як пес великий, показав клики патрон, і записався він негайно у саперський батальйон. Був потішним та грайливим, а як він вступив до лав, то серйозним, як ротвейлер, наш патрон маленький став. Та відразу став героєм, кажуть всі в його військах. Наш патрон не наче зброй, хоч маленька, а важка. Всі шукують в батальйоні, має в носі він радар, бо за пару кілометрів міни чути має дар. Там, де був наш пес-патрончик, можна вже гуляти всім, бо розчистить він все добре від снарядів і від мін. Стільки всього він знешкодив, стільки врятував життів, навіть президент патрона орденом нагородив. Отже, слава всім героям! Суть історії така. Кожен з нас в країні зброя, хоч маленька, а важка. Кро-ко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма